Ото щастя – написати таку книжку, щоб читач навмисно розтягував читання її. Найдовше. Мацав недочитані сторінки і думав радо. Ще є, ще й на завтра зостанеться. Якось записав у щоденнику Григір Тютюнник. Принаймні, сам він намагався писати саме так. Доброго дня! Ви дивитеся програму «Літопис. Відлуння епох». 90 років тому, 5 грудня 1931 року, народився Григір Тютюнник. Сьогодні ми поговоримо про цього надзвичайно талановитого письменника. І нам в цьому допоможуть наші гості. Знайомтеся, Петро Засенко. Добрий день. І Олександр Шугай. Доброго здоров'я. Олександр Шугай – письменник, поет, перекладач, член Національної спілки письменників України, лауреат літературних премій. Петро Засенко – поет, перекладач, член Спілки письменників України, заслужений працівник культури України. Цікаві факти про Григора Тютюнника розповість журналістка Марія Рильська. Вітаю, Марія. Добрий день. Як двоє братів дістали однакові імена? Чи може звичайний буряк назавжди змінити життя? Детальніше про це трохи згодом. Коли читаєш Григора Тютюнника, відразу відчуваєш цей чар. От, наприклад, він може так причарувати цими характерами народними, описами ситуацій, стосунків, що за серце бере. Він може так описати самотність, от, наприклад, у новелах «Вуточка» чи «Кленовий пагін», чи, наприклад, «Нерозділене кохання» «Три зозулі з поклоном» новела, або «Холодна м'ята». Або ж може описати приниження гідності людини, як в новелі «Медаль», у новелі «Поминали Маркіяна». Пане Петре, ви були найближчим другом його за життя. Скажіть, будь ласка, в чому секрет такого пронизливого письма? Конкретно можна навести такий приклад. Ми з ним удвох із у редакції тодішньої газети «Вечірній Київ». І присутній один із молодих початківців, письменник, звертається до Григора Тютюнника і каже: «Григоре Михайловичу, розкажіть, будь ласка, які секрети творчості? В чому ота глибина ваших характерів, ваше зображення того часу, так би мовити, секрети? Будь ласка, поділіться». Григір подивився на нього, і люди присутні кажуть: секретів нема ніяких. Ну то як нема? Отак. Але правду сказати, секрет є. Біль. Великий біль. Повна душа болю. Беріть цей секрет. Так ви ж його не візьмете. Це треба з цим болем народитися. Тобто він вмів не тільки помітити цей біль людський, але й його ж написати. Його так, ж, так. Бо так. Багато ж помічали, але ж записати. Написати. От я згадую слова тещі Григора Тютюнника, яка казала йому: «Пиши як Сопко». І це вона мала на увазі оці багатотомні видання, таке густе, об'ємне письмо, яке не тільки Сопко тоді виконував, бо були великі гонорари. От в чому полягає оця різниця, коли майстер пише для гонорарів, і сьогодні літературна оцінка, ну, майже ніяка, бо історія не повертається до їхніх творів, а до творів Григора Тютюнника, яких всього в одній книжці можна помістити. Ми про нього говоримо, і це чарує. Як ви вважаєте, пане Олександр? Я скажу спочатку так, що мені пощастило знати Григора Тютюнника. Усе, що я про нього скажу, це не перебільшення, не якась гіпербола. Це просто диво. Талановитих письменників в українській літературі було завжди багато. Але інші талановито пристосовувались, використовували свій талант з різними, так би мовити, підходами до влади. Господь Бог не запрограмував цього Григору Тютюннику. Григір Тютюнник – це був сама правда. Він, може, й сам не був винен, що його таким сотворила природа. Ви розумієте, усі, хто і писали про Тютюнника, зазначають оцю рису, його правдивість.
І в щоденниках у нього, до речі, є там, що я записую так, як сама правда. І я думаю, що в цьому і велич Тютюнника, і його трагедія. А в чому трагедія? А трагедія в тому, що він жив у той страшний тоталітарний час, що йому не дав, який не дав йому змоги реалізуватися на всі 100%. Природу оту, що він мав, він не реалізував її. Влада не дала йому. От, наприклад, повість «День суботній». «День суботній», так. Вона ж вийшла тоді, коли Тютюнника не стало. Це ж прекрасна повість. Уже оцей сам факт говорить про Тютюнника і про той час страшний. Іван Дзюба сказав, що ось тут якраз у моїй книжці, де ми підсумуємо, що не можна правду пристосувати в яких або імперсіоністично, або якось там модерно, або ще якось так. Правда завжди правда. Ви розповідали перед ефіром про цю історію, як ви були на зборах і прийшов цензор і заборонив в редакції видавництва «Веселка» згадувати ім'я Григора Тютюнник. Я міг би сказати, передати йому зразу після того, як цензор пішов з видавництва, набрати телефонну трубку. Але ж все прослуховували. То я вийшов на вулицю, з вулиці потелефонував Григору і сказав: «Грицьку, ти щось чув неприємне?» Він сказав, що ні. «Давай зустрінемось», – запропонував йому. Ми зустрілися. Я розказав йому про те, що цензор заявив, звертаючись до всього колективу видавництва: якщо хто з вас, редактори сидять, працівники відділів, якщо хто з вас допустить, що десь у текстах з'явиться ім'я Григора Тютюнника, будете відповідати своїм робочим місцем. От тоді Григір сказав: «Так що виходить? Що я ж знаю, що я написав тільки напівправду. Я не дозволив, бо не було б ніхто б його не публікував. То я написав півправду. То за мою напівправду мене викидають з літератури. А якби я написав всю правду, то що тоді? Що мене вбити треба?» Від вашої розповіді про важкі умови праці українського письменника в ті роки, я хочу перейти до сьогодення і сказати, що про творчість Григора написано все ж таки чимало. І Петром Петровичем Засенком, і ось книжка, яку видав, упорядкував професор Неживий, на жаль, покійний. Це епістолярна спадщина письменника. І ось книга авторства Олександра Шугая, нашого гостя, де теж зібрані листи до матері і до дружини. І ось я хочу запитати саме пана Олександра, чи все нам відомо про Григора з його спадщини творчої, епістолярної, його записники, чи ще багато є того, що не опрацьовано, не видано, і чи достатньо взагалі досліджень на тему його творчості? Такого письменника, як Григор Тютюнник, будуть досліджувати все життя, поки і читачі житимуть, поки і люди житимуть, тому що він невичерпний. Десь хтось помітить щось інше, щось нове. Я хочу сказати про свою книжечку, як вона народилася. От усе, о, цікаво, так. «Усе живе тепле». Так. Це слова Тютюнника. Угу. Це він прийшов в видавництво «Молодь», він часто туди приходив. Він вже там не працював, але він туди приходив як додому, до себе. І він оці слова промовив, коли заглянув у рукопис одного автора, який лежав на столі. І для нього було досить пробігти по сторінці поглядом, як сказати, там щось воно є чи немає. Усе живе тепле. Я сказав: «А психологізм?» Спитав його так, як і провокаційне таке запитання, оскільки ми ж у таких дружніх стосунках. Він каже: «То вже вища сфера». Що дома така відбулася така розмова. Як народилася ця книжка? Я працював у журналі «Дніпро». Так. Ось він перед вами. І надрукував у цьому журналі спочатку таку спогад, есе такий невеличкий, «Усе живе тепле», та ж сама назва. Угу. Цей спогад прочитала дружина Людмила Васильівна. Їй так сподобалося, що вона написала листа. Ми не були знайомі, от вона написала листа на видавництво, а видавництво передало мені у Дніпро.
Коли я прочитав цього листа, коли вона так гарно, тепло відгукнулася, я тоді підійшов до неї вже ближче, познайомився, все. От, і вона сказала, що вона має листи тютюнника. Листи, як вони познайомилися. От. Я кажу, ну це ж прекрасно, бережіть його. А вона вирішила довіритись мені. Ви розумієте, після цього прочитано, що я писав правду, що я не про себе писав там, а про тютюнника написав. І вона ці листи передала мені. До речі, ці листи у мене так і зберігаються. Я нікому їх не поки що в музей. Я передам їх в музей, звичайно, архів, але поки що вони в мене зберігаються. І так народилася ця книжка. Я багато розповідав з ним, спілкувався з Людмилою Васильівною, потім читав вже ж і його книги дуже уважно і своє враження казав про написане. І навіть мені, я дозвольте, я ось процитую, що він написав мені ось на збірці «Крайнебо». Угу. Автограф, так? Автограф. Так. Сашкові Шугаю. Ви, Сашо, сердечна людина, от що я бачу у вас і радію. Він радів кожному, де він де щось добре бачив, він радів і все. Вийшла книжка «Коріння». Це у Дніпрі вже у видавництві. Це його спогади про брата. Так, так, так. Григорія. Так, так. Сашкові Шугаю, моєму милому прихильникові, Григір Тютюнник, 5-го 78-го року. От бачите, які були стосунки. Хоч я не з ним не працював, але я дуже переймався тим, що він пише. І він це відчув. Він, мабуть, дуже глибоко бачив в людині, людську душу заглядав. Він як ото рентгенолог, він прозирав. Коли він зайшов і вперше побачив мене, я сидів там у кутку коло вішака. От він підійшов, так поклав мені на мою голову руку і каже: «А ви мені нагадуєте мене у юності». Я випадково сів на його ж місце, ага. Розумієте? І він якось так це. І взагалі в нього він такою був людиною, що коли він помічав у видавництві когось нового, редактора, бо люди ж мінялися, і потім приходив: «А хто це?» Цікавився, його цікаво було, а хто це? Коротка біографія Григора Тютюнника у сюжеті. Григір Тютюнник народився 5 грудня 1931 року в селі Шилівка на Полтавщині, селянській сім'ї. Батько Григора, заарештований 1937 року, із заслання не повернувся. Мати вдруге вийшла заміж, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат Филимон, у родині якого й виріс майбутній письменник. За кілька років 11-річний юнак був змушений пішки повертатися до матері на Полтавщину, бо дядько Филимон був на фронті, а тітка не могла прогодувати усю родину. Закінчивши Зіньківське ремісниче училище, Григір працював на Харківському заводі імені Малишева. Але, захворівши на легеневу хворобу, самовільно повернувся до рідного села, не відпрацювавши належних за розподілом 3 років. За це відсидів 4 місяці колонії. Після звільнення повернувся на Донбас, будував Миронівську ГРЕС, слюсарював. Майбутній письменник навчався на філологічному факультеті Харківського університету, почав друкуватися. 1963 року Тютюнник переїхав до Києва. Працював у газеті «Літературна Україна», у сценарній майстерні кіностудії імені Олександра Довженка, у кількох видавництвах. 1966 року вийшла його перша книжка «Зав'язь». Наступну книжку «Деревій» було відзначено премією всесоюзного конкурсу, оголошеного літературною газетою. У 70-ті роки побачили світ кілька книг, новел, повістей, збірок для дітей Григора Тютюнника. Письменник багато перекладав з іноземних мов, зокрема, твори свого улюбленого автора Василя Шукшина. За книги «Климко», «Вогник далеко в степу» Григору Тютюннику було присвоєно премію імені Лесі Українки. 1989 року за двотомник письменник був посмертно удостоєний Шевченківської премії. Пане Петре, чи ви могли б пригадати якийсь випадок життєвий, який би міг усебічно характеризувати Григора Тютюнника? Це людина була надзвичайно цікавого і психологічного складу, і у сприйнятті світоглядному, так би мовити.
і у спілкуванні з людьми, і в спілкуванні із папером, із листком чистого паперу. Це все усукупно, так би мовити, і ще і інші, бо людина, письменник, чим він та ще тютюнник, чим він цікавий, він хотів багато чого знати. І знати саме про людську душу, про його, про людину, як індивід, який народжений у цьому часі і в певних суспільних умовах, і чим він займається, і його відношення до всього багато, аж до того, наскільки він є членом народу або навіть нації. Ви, мабуть, маєте на увазі це відношення, його слова на бульварі Шевченка, як ви зустрілися, він каже, я звідси нікуди не поїду. Оце було, розкажіть. Саме це. Це був час, бачите, ми трошки втрачаємо відчуття того часу. А був час, коли люди почали вже дехто виїжджати із Радянського Союзу, десь там шукали місце інше, так, де тепліше, чи я знаю, чи грошовитіше. І Григір каже мені, там же на бульварі Шевченка стоячи, каже: Петре, оце я стою тут, на цій землі, звідси я нікуди ніколи не поїду. Тобто я можу, каже, проїхати, але на цій землі я вріс у неї і під оцим небом отут я завжди маю бути так, і так і людина. Він наче сказав, що хай оця земля горить під ногами, хай, а я звідси нікуди не поїду. А я звідси нікуди не поїду. Це приклад патріотизму. Відповідальність перед собою, перед родом і перед народом. Дякую, пане Петре. Марія Рильська розповість цікаві факти із біографії родини Григора Тютюнника. Прошу, Марія. Письменники Григорій і Григір Тютюнники – брати по батькові. Як вони дістали однакове ім'я, Тютюнник-молодший розповідає у книзі «Спогадів коріння». Насправді старшого брата назвали Георгієм, але реєструвати його у сільраді послали діда. Той напередодні так самовіддано святкував народження онука, що переплутав і записав його Григорієм. Виявили дідову помилку, коли Георгію Григорію було 16 років. І вже підростав молодший син, теж Григорій. Пане Олександре, в той час, коли творив Григір Тютюнник, уже розправляли крила і друкувалися шестдесятники. Це Ліна Костенка, Іван Драч та інші. Скажіть, будь ласка, які були у них стосунки із Григором Тютюнником? Про їхні стосунки я не буду говорити, я скажу ось про таку деталь, без якої Григір Тютюнник не був би, так би мовити, повністю схарактеризований як людина. 80-го року у видавництві «Молодь» вийшла книжка «Неповторність» Ліни Костенко. Редактором цієї книжки випало бути мені. І час від часу, коли заходив у «Молодь», цікавився, а як там Лінина книжка? А як там книжка? Бо він же знає, як до нього присікуються, як цензура, як в журналах до нього ставляться. То, відповідно, і до Ліни Костенко, бо Ліна Костенко – це теж совість нації. І от характерна риса Тютюнника, що він переживав і за інших. У нього не було почуття заздрості, у нього навпаки була радість, коли хтось щось надрукував талановити. Коли Олесь Гончар надрукував собор, так. Він написав такого листа, процитувати на пам'ять я не можу. Він написав, що який сонячний твір ви написали. Ви написали, ось оце тютюнник. Так. Чи ще хто хоч відгукнувся на... А це ж підтримка Олеся Гончара, а коли його почали бити, це все. Це ж підтримка. А тютюнник і тут показав, хто він такий, що він тютюнник. Так от, коли виходила ця книжка, спочатку вона рецензувалася, я не буду тут називати, хто був рецензентом, зняли значну кількість віршів, Ліна Костенко була страшенно обурена, хотіла навіть забрати цей рукопис. Я все це знаю, і я все це описав ось у цій книжці Ліна Костенко «Я все, що я люблю». Ви бачите, все зводиться до нього, до любові. Тютюнник акцентував на любові. І тут акцентувати – любов. Любов – це космічне явище. Мабуть, це один із секретів його творчості. Це, і це без любові не було б і Всесвіту.
Всесвіт народився з любові. Це вже так кажуть, не сприйміть. Дуже влучно сказали. Не сприйміться за якусь патетику. Ні, це догматична істина. Ви розумі, бо одне це істина. Із імен Бога – це любов. Так, одне любов. Так. І якби там хто не так, чи не так, чи атеїзм, чи не, чи то, але любов. Без любові би людства нема, без любові. Слова просить Марія Рильська. Прошу, Марія. Якось Григір Тютюнник запитав у матері свого друга Петра Засенка, чому вона така згорблена. Жінка відповіла, 1929 року, як зігнулася над колгоспними буряками, та й ніколи було й розігнутися. Слова жінки врізалися у пам'ять письменника, але у ті часи опублікувати таке було неможливо. Тому Григір трохи їх причесав. Ось як він передав слова жінки в одній із своїх новел. Вона була дуже згорблена, мов би нахилилася колись до грядки цибулину висмикнути, та й уже не випросталася. Петре Петровичу, а наскільки втрачали художні тексти, от на прикладі новел Григора Тютюнника, після втручання цензорів? От ви могли б навести якийсь приклад? Багато, що починаючи із окремих слів, з окремих речень, абзаців, цілі, а потім цілі сторінки вилучалися цензурою із його творів. І там він пише Володимиру Білоусу. Це був цікавий чоловік, фотограф і людина високого обдарування. Це Злубен. То він пише цьому Володі, що ти знаєш, каже, отам у новелі «Ус тим та Оксана», отам повикидали кілька речень, і в мене, каже, таке відношення, таке відчуття, що мені повідрубували пальці. Майже щоразу, коли він, у нього з'являлася нова новела, новий твір, віддрукований на машинці, а то прямо і в рукописі, то він читав мені, послухай це, просив, я слухав. І врешті-решт він залишав мені примірник цього твору свого. Кажу, ти мені залишаєш, нехай буде. І я ніколи не казав, навіщо це буде. Але для мене, вже коли Григір пішов із життя і довелося працювати над його текстами, то це було надзвичайно присутність його творів, такими, як він був. І коли мені довелося ось видавати оцю книгу «Холодна м'ята» Григір Тютюнник. Давайте покажемо нашим глядачам. Об'ємна. Так. Тут і ваша передмова. Наскільки у мене було можливості, я повідновлював усі тексти Григора Тютюнника, які були понівечені цензурою на той час. Я десь відчуваю вагу цієї книги і Григорової творчості саме у його повноцінності. Ну це нам усім пощастило, що саме вам він довірив зберігати ці оригінали власних творів. Але, розумієте, не дивлячись на те, що ця книжка вами упорядкована і видана, тобто вже оригінали, чомусь не всі користуються. От, наприклад, я взяв у студію підручник для 11 класу «Українська література», і діти в 11 класі, зокрема, мій син вчить, новелу проходять Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном». І тут є помилка, тобто підцензурна річ. «Мій сусіда по землянці молиться Богу». А в оригіналі «Мій сусіда по нарах» – це промовиста річ, яку цензор викреслив, а ви зберегли, ви відродили. Так, от чому видавці, от сучасні упорядники підручників, не користуються вашою працею? Як ви вважаєте, в чому проблема? Я не можу сказати, ну всякі люди є. До цього часу є, які десь для них тютюнник, можливо, не такий промовистий. А зараз Марія Рильська розповість про непросте дитинство Григора Тютюнника. Прошу. Повість Григора Тютюнника «Климко» має автобіографічний характер. 1942 року через голод
11-річний хлопчик 2 тижні пішки йшов до матері на Полтавщину. Згодом в автобіографії письменник згадував, йшов пішки, маючи за плечима 11 років, 3 класи освіти і порожню торбинку, в котрій спочатку подорожі було 9 сухарів, перепічка і банка меду. Потім харчі вийшли. Почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, отбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. Чи міг бути письменник, який в дитинстві пережив навіть старцювання? Як йому було просити милостині? Це можна просто уявити, яке це приниження для малого хлопчика. І чи міг такий письменник бути антирадянським? Ви у оцій книжці «Усе живе тепле» ви вказуєте на антирадянські мотиви, на прикладі його новели «Віддавали Катрю». Що ви мали на увазі? Можливо, саме оті умови, які він пройшов, і зробили його тим правдивим, непоступливим. Бо якби він десь виховувався в інших обставинах, то він би не був би таким. А оці суворі лещата, в які він потрапив з самого дитинства, загартували його, зробили його характер таким, щоб не піддаватися, йти на якусь брехню. Людина не може змінити свою природу. Таким його... Але що стосовно новели «Віддавали Катрю», ви віддавали там порівняли з Шевченківською Катериною. Так, абсолютна аналогія. Ви розумієте, «Віддавали Катрю». От і мій колега Петро Петрович підтвердить ситуацію. Катрю, по суті, віддають. Так воно є. Як він тонко підмітив це, віддавали Катрю. Її, навіть це, віддавали. Віддавали. Це дуже точно, це віддавали Катрю. Це віддавали Катрю. Так само... Тобто це віддавали Україну. Віддавали Україну. Це абсолютно, це не те, що антирадянщина, це правда. Так, це в цьому правда. Феномен Григора Тютюнника, що він між рядків у нього більше, ніж так, у самих реченнях. Художник вміє, геніальний художник, він вміє сказати так, що як не крутися, а він сказав. За цим стоїть глибочезний підтекст. Колись Петро Зосенко написав такі рядки на смерть Григора. Де ж це Григір Тютюнник? Чому його з нами немає? Десь він до 3-го тому. Горе народне збирає. Бо по смерті було видано 2 маленькі книжечки в 2 томах. Ну, оце те, що Петро Петрович видав в одному томі. Тут було 2 малесенькі. І тому він десь до 3-го тому горе народне збирає. Прекрасно. Але я зауважу, у нього ж були і не тільки про гори, у нього ж були глибоко ліричні новели. От, ну, наприклад, «Холодна м'ята» або та ж «Зав'язь». Ліричні, і не гумор, не минав гумору. Так, сміхота, такий, так. Сміхота і інші. Григорова пам'ять і Григорова творчість не обмежувалася тільки Україною. Його перекладали багато. Його твори були перекладені за його життя майже всіма європейськими мовами. Навіть мовою китайською, японською, мовою хінді навіть. Ось Григора Тютюнника книжка «Батьківські пороги» російською мовою. Переклад... Покажемо. У перекладах Ніни Дангулової, яка багато перекладала. До речі, «День мій суботній» не виходила, була опублікована після смерті. Була, Сашку, але російською мовою. Ну так, я кажу про Україну. Я не дорікаю. У Росії не така зубата цензура була, як у Україні. Там більше дозволяли. І ця повість була надрукована в перекладі Ізольди Новосельцевої у журналі «Студентський меридіан». І перекладачка Ніна Дангулова каже, я ваших письменників багатьох перекладала. І починає Олесь Гончар, Загребельний, Гуцало і так далі. А потім каже, але оцей, показує на Григір, він вище їх усіх. Це неповторима лічність. Прекрасно. Вибачте, я ще хочу трошечки оподувати Петру Петровичу. Правильно, перекладали, друкували,
але за яким за цим стоїть колосальний підтекст. І дуже простий. Пиши російською мовою. Ну так. Він же і починав російською мовою. Він же і починав. Перше оповідання було надруковане в журналі «Крестьянка» російською мовою. В «Сумерках», а потім вийшло в «Сутінках». Який вихід? Пиши російською мовою, тобі все, тобі і звання, і лауреатки. Це дуже хитра політика. Не таких, як Дангулова. Ні, Дангулову я теж особисто знав. Це була політика, комуністична, московська політика. А на персональних зустрічах то вже зовсім інше питання. Ви добре сказали про зав'язь. Це ж, Боже мій, не треба все зводити до драматургії і трагедії. Так. Григор Тютюнник, оце оповідання «Зав'язь», це колосально. Це настільки щемлива річ. Настільки щемлива. Перше кохання. Так. Як він описав це все? І, до речі, 16 квітня, де би думали, у редакції партійної газети «Радянська Україна» я вперше почув з вуст Тютюнника оце оповідання. Угу. Як це сталося? Був прогресивний редактор Юрій Заруба. Він дуже опікувався українською мовою, збирав молодь туди. І у четверга були зустрічі з митцями, з літераторами. І запросили і Григора Тютюнника, там ще інших письменників. Пянов Володимир організував цю зустріч. І от я вперше там побачив Тютюнника, цього красення цього. От. І от коли йому надали слово, відчувалося, що він хвилювався. Перед ними навіть поставили склянку з водою, він не то. Він встав і почав говорити. І всі сидять і не можуть зрозуміти, чи він говорить, чи він читає художній твір. Він почав на пам'ять читати «Зав'язь». Неймовірно. Це неймовірно було. У нашій українській літературі були ще випадки, якщо автори читали не вірші, а прозу на пам'ять. І коли він читав це, сиділи на партійних зборах, такої тиші не було, як слухали, це було в конференц-залі, такої, розумієте. І отам я вперше побачив і познайомився із Григором Михайловичем Тютюнником. Так що добре, що ви згадали це. І тоді ж, і перша книжка, так, це було за 2 роки до виходу його книжки, 16 квітня 1964 року. Я записав і про це написав. Ну, можливо, і новели «Зав'язь» чи «З холодної м'яти», чи «З три зозулі з поклоном» наші глядачі і зможуть ознайомитися, почати знайомитися з творами Тютюнника. Ми сьогодні покажемо нашим глядачам іще прижиттєвий портрет Григора Тютюнника. Це портрет пензля його друга Григорія Булаха, який, до речі, виніс вперше на сцену творчість Григора Тютюнника. Ось є афіша на сцені філармонії, він читає новели. І, до речі, теж там цензура це все різала, казала, цю новелу не читай. І він казав, не буду, але читав. І це викликало, звичайно, аплодисменти. Класик української літератури Анатолій Дімаров, який, до речі, дав путівку в життя, благословив на творчість Григора Тютюнника, якось зауважив, що Григор Тютюнник не писав, він малював. Тож, читаймо твори Григора Тютюнника, раджу вам я і наші гості. Нагадаю, ними були Петро Засенко та Олександр Шугай. Дякую. Ідеалом для мене завжди були і залишаються доброта, самовідданість і милосердя людської душі в найрізноманітніших її проявах, сказав Григір Тютюнник в одному з небагатьох своїх інтерв'ю. А на прохання розкрити секрет таланту відповів так. Немає загадки таланту, є вічна загадка любові. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».